Це був у мене, кажу, біль і крик душі. От воно не знає, я віршів не пишу. Українська земля, рідна мати моя, закохалась дитин своя в тебе. Ти мені все дала, все для щастя, що треба. Але ворог лихий, озвірілий, проклятий, зненавидів тебе і народ наш завзятий. Зруйнував він міста, наші села, дороги, покалічив дітей, що не стали на ноги. Ненавидим тебе, проклинаєм, розіб'ємо тебе, ми це знаєм. Сконаєте, згинете, і святую нашу землю ви, гади, нелюди, покинете. Україна моя, рідна ненько, ти наша єдина, кращої в світі нема, як моя чарівна батьківщина. Все. Гарно.